наші руки не опустяться, наші спільні праці буде тривати, доки не настане той священний день перемоги. Я від військової адміністрації вклоняю голову перед всім, хто долучається до нашої спільної перемоги, і висловлюю слова подяки за вашу працю, за вашу жертовність і за вашу віру в нашу перемогу. Перемога обов'язково буде, Україна обов'язково буде. Велика жага, воля до перемоги, повсякденна праця для нашої спільної перемоги об'єднала всю нашу державу. Хотілося, щоб ми ці автомобілі направляли на схід, на лінію фронту, на державні кордони України, де б ми забирали наших військових, наших захисників-земляків, які вже перемогли від вічного ворога і окупанта. І ми разом на Майдані Шевченка в кожній територіальній громаді святкували перемогу. Я думаю, цей час настане.